Всім привіт! Презентую вам лот. Це подушки бренду Мерадісо. Є ось такі ортопедичні подушки. Вони ось тут відкриваються. Теж є такі подушки, наприклад, для вагітних, щоб зручно було спати, розміру 40 на 145 сантиметрів. Таких їх буде 3. Теж ось така подушка. Дуже м'яка, пухова. І ось така ще ортопедична. Всього в лоті буде 7 подушок. Вартість лоту 2480 гривень, а собівартість однієї подушки всього 354 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!